місяців тому ми з вами зустрічалися у цьому самому кінотеатрі. Тоді ви розповідали про те, що донька буде вступати в вищий навчальний заклад. Зрештою, як все пройшло і де навчається донька віце-прем'єра України? Ну, слава Богу, пройшло все добре. Вона подала 4 пропозиції, всі на бюджет, на міжнародне право, на правознавство, на історію і на політичні науки. Ну і пройшла по першому пріоритету – міжнародне право. Донька буде навчатися у Інституті міжнародних відносин, де навчаються більшість мажорів українських. Якраз тут все змінилося. Не буду казати на якому, але мажори зараз на іншому факультеті. На тому факультеті якраз прості, нормальні діти, які завдяки ЗНО пройшли по дуже складному конкурсу і які можна було відстежувати в режимі онлайн. Тому тут все справедливо і ніхто нічого не може закинути. Коли ми з донькою здавали документи, то діти, які були, які здавали документи разом з нами, це були прості діти. Ми познайомилися з дівчинкою з села з Волинської області. Я сподіваюся, що ЗНО, яке в тому числі впроваджував і мій чоловік, воно підкоректувало оцю мажорність у гарних навчальних закладах.